раз ми говоримо про вагнерівців, це те, де я був залучений в цю тему, коли вагнерівці були на території Білорусі, я подзвонив Олександру Григоровичу, я сказав йому, я його попередив, я сказав, я готовий вам передати всю повну інформацію, що стосується цих людей. Майже рік тому він та його команда з Банкової переконували всю країну. Інформація про злив спецоперації із затриманням вагнерівців не більше, ніж маячня. «Я не знаю ні про який злив якоїсь там операції», твердив у серпні 2020-го український президент. А потім за рік, не моргнувши оком, заявив, він не тільки був в курсі справи вагнерівців, він особисто телефонував білоруському диктатору, пояснюючи, кого вони затримали і навіщо ці особи потрібні Україні. Знову таки, якщо вірити українському президенту, що у розмові з Лукашенком він казав саме це. Бог говорив мені, дорогой мой Владимир Олександрович, ти ж знаєш, як я к тебе отношусь, ти ж знаєш, як Білорусь любить Україну, ти ж знаєш, я тебе не підведу, все буде нормально, зараз тут у мене не все, значить, спокійно, я розберусь. Я був впевнений, що він передасть нам цих вбивць, цих вагнерівців. Але потім відбулося те, що відбулося. В інформаційному просторі несподіване зізнання Зеленського спричинило ефект розірваної бомби. Президент не лише зізнався, що рік тому брехав. Він фактично підтвердив, що важливу спецоперацію, яка готувалася більше року, зірвали з України. При цьому порадівши цьому. Ідея цієї операції – це була ідея, скажімо так, інших країн, точно не України. І те, що Україну максимально затягували в це питання, це правда. І те, що цього не відбулося, ще раз проводячи паралель з тим, що відбулося в Білорусі, я вважаю, слава Богу, що ми проявили питання суб'єктності в цьому важливому питанні. Ця гучна історія стартувала у липні-серпні 2020-го, коли низка українських журналістів повідомила про зрив спецоперації з затримання російських найманців з військово-приватної компанії «Вагнера». Це збройне формування, наближене до перших осіб російської держави, ще навесні 2014-го відзначилося на сході України. Його найманці причетні до збиття літаків рейсу MH17 та Іл-76 під Луганським аеропортом. І саме цих злочинців майже рік збирали спецслужби, щоб в результаті ретельно спланованої операції затримати в Україні. Вагнерівців як найманців виманювали з Росії високооплачуваною роботою у Венесуелі. Там, наче як за охорону нафтових вишок, обіцяли кожному 5 тисяч доларів на місяць. За планом спецслужб, 33 особи, які погодилися підзаробити, повинні були сісти на літак у Мінську, який дорогою екстрено приземлився б в Україні, де ймовірних убивць би затримали. Важливу спецоперацію Україна проводила не сама. Іноземні держави, про які згадував Володимир Зеленський, це, за даними медіа, Сполучені Штати Америки та Туреччина. Все зірвав дзвінок з України, зроблений після наради в Офісі президента, присвяченій цій самій спецоперації. Коли вагнерівці вже були у Мінську, хтось із високопоставлених працівників Банкової злив інформацію про їхнє можливе затримання. У результаті замість України найманців затримала Білорусь і передала їх Росії. Хоча офіційний Київ просив Мінськ віддати злочинців нам. Того дня на нараді у кабінеті Зеленського було не так багато людей. Відтак підозра у зливі впала на главу президентського офісу Андрія Єрмака та першого заступника секретаря Ради нацбезпеки та оборони Руслана Демченка. Тут що цікавого? Він визнав факт, що операція була. Ніхто ж не сказав, і Зеленський не сказав, хто ж надав саме інформацію, тому що він розповідає уже про свою розмову після. Так? Але я думаю, що це лише перша, ну, як тебе мовити, серія інформування нас щодо цієї операції. Я думаю, що поступово буде влада викидати ще версії, ще якісь факти, ну, таким чином готуючи нас до самого розслідування. Це зізнання президента про Лукашенка і вагнерівців
Зроблене чи то спеціально, чи то по наївності, у що слабко віриться, не могло не привернути увагу активної частини суспільства. Громадські спільноти та партії, які постійно замірюють градус зради на Банковій, кинули клич збиратися біля Офісу президента у державний вихідний на День Конституції України. Водночас, розуміючи, що літо, спека, третій вихідний – не найкращі союзники для акції протесту. Місце зустрічі змінити не можна. Так, вітаючи один одного, жартували небайдужі українці, хто ввечері 28 червня вийшов до Офісу президента. За менш ніж годину навпроти таблички з написом «Президент» було вже майже 5 тисяч активістів. І всі як один скандували улюблену останнім часом кричалку. Вікторія на Банкову прийшла з донькою. Її у зізнанні Зеленського шокував факт того, що президент країни, яка воює, віддав убивць свого народу країні-агресору. Принаймні так слова Зеленського з інтерв'ю Наталі Мосийчук трактувала жінка. Я собі навіть не можу уявити відчуття тих родин, які втратили своїх синів, батьків. І мені здається, ну як в знак солідарності з ними, принаймні, що найменше. Мені здається, що тут мають бути люди. Ну я не розумію, як можна було відпустити вбивць своїх людей. Ну те, що він брав участь безпосередньо в цій справі, Зеленський, то було очевидно з самого початку. Андрій Левус, у минулому заступник голови Служби безпеки України та народний депутат 8-го скликання, несподівані одкровення президента пов'язує з документальним фільмом, який ще весною цьогоріч пообіцяли оприлюднити журналісти з Bellingcat, вебсайту розслідувань. Прем'єру фільму перенесли на кінець липня, річницю зірваної спецоперації. Відтак Банкова, на його думку, вирішила випередити документалістів. Перед тим десь за днів 5 до його інтерв'ю вийшло інтерв'ю Грозєва, який сказав, що до річниці подій, до 29 липня, буде вийде розслідування. Я думаю, що в Офісі президента вирішили бити на випередження, подати свою версію подій і оперативно записали це інтерв'ю. Тобто, я думаю, що це було головний мотив. Затримання Україною вагнерівців, 28 з яких причетні до злочинів на сході країни, додало б серйозних аргументів у Гаазькому суді по справі збитого літака рейсу MH17. Поповнило б так званий обмінний фонд України, вкотре довело б брехливість російських тез про громадянську війну. Зрештою, російські злочинці були б покарані, наголошує Андрій Левус. І все це перекреслив один єдиний дзвінок. Ми б мали в руках людей, які безпосередньо брали участь у серйозних військових злочинах і злочинах не тільки на території України. Якщо зараз поглянути, наприклад, буквально вчора в «Нью-Йорк Таймс» опублікувала статтю, в якій говорить про злочини вагнерівців в Центральній Африканській Республіці. І говорить вже про них, як тих людей, які здійснюють військові злочини проти мирного населення. Тобто Україна, як мінімум, би зробила великий внесок в міжнародну боротьбу проти цієї терористичної російської організації. Злив та зрив цієї спецоперації, наголошує екс-заступник голови СБУ, серед іншого підриває довіру до України як до партнера у розвідувальній спільноті. А коли в країні війна, залишитися сліпими та без міжнародної допомоги у цій сфері – це катастрофа. Коли в світі спецслужб відбуваються такі речі, коли, по суті, здаються операції, позиції, якраз в таких дуже тонких операціях, так? Ну, про який обмін розвідувальною операцією з Україною тепер може йти мова. Тобто Україна стає країною-ізгоєм в цьому міжнародному розвідувальному співтоваристві. Державна зрада – оголошення підозри Зеленському. Так, акцію на Банковій назвали організатори дійства – рух опору капітуляції та демократична сокера. Вадим до Офісу президента прийшов, озброївшись дитячою іграшкою, яка викликала в учасників акції та особливо фотографів живий інтерес.
Мені здається, не складно здогадатися. Маруся Звіробій нам дуже багато разом з Свединою пояснювали, хто це і що це. Ну, от згадалась така, що у нас є іграшка, і отакий набір. Коротше, 30 хвилин роботи, і у нас є. Він вже за ці роки заслужив. У державний вихідний, каже, він вийшов на Банкову звірити годинники. Подивитися, скільки тих, хто поділяє його думку. Про те, що ця влада одного дня дограється до Майдану. Нам треба побачити, скільки нас, щоб наш дух був міцним, тому що телевізор подивишся, так здається, що нас зовсім мало. Фейсбук почитаєш, там теж щось незрозуміло, якісь такі по кластерам люди зібрані. А так зібралися, це вже такі, знаєте, що от тільки з цими людьми Майдан уже можна робити. А скільки ще збереться, знаєте? Зізнанням президента про те, що він знав про зірвану спецоперацію по вагнерівцях, а можливо і сам доклав до цього руку, Вадим не дивується. Він, хто свого часу не голосував за Зеленського, каже, усвідомлював, чого чекати від такої влади. Ми ж все знали з самого початку, ще з самого, це трагедія була ще в ту ніч, коли він сказав, що він іде в президенти, це все було зрозуміло. І весь цей час ми прожили в такому, знаєте, в такому очікуванні, блін, ну ми ж це знали, да. Ні, я все-таки не розумію, що Зеленський це не того рівня людина, це було очевидно. Але все ж таки, знаєте, мені здавалося, що в нього, як кажуть психологи, IQ вищий. Рівень інтелекту, а він у нього дуже такий парціальний. Тобто, напевно, є сфери бути дотепним на сцені, де це теж треба мати IQ. Але розумієте, але ці сфери, де він не на сцені, там він явно просто провально діє, особливо в такій великій політиці загальнодержавній. Оцього я все-таки не сподівався. Соціальний психолог Вадим Васютинський теж особливих сподівань на Зеленського як на президента не покладав. У нього, як у керівника держави Україна, він не вірив ще до виборів. Але такого зливу важливої спецоперації, яка готувалася спільно з партнерами і могла принести Україні низку плюсів, не очікував. Мене навіть якось обурює і принижує, що нами керує така якась не тільки некомпетентна влада, а якась така доволі примітивна особа, яка просто не усвідомлює, що вона робить, не усвідомлює свого рівня, не усвідомлює своєї відповідальності, а просто щось таке меле, плете, забуває, що воно сказало колись, говорить наново. Ну це просто противно, розумієте? Як спеціаліст, хто розуміється на психології народних мас, він усвідомлює, що ці зізнання президента не стануть підґрунтям для масштабних акцій. Змусити вийти людей на вулицю, каже Васютинський, може хіба власна кишеня. Але навіть не такі кількатисячні зібрання, які покажуть у новинах та розпостять в інтернеті, влада мусить реагувати. Навіть з точки зору інстинкту самозбереження, оскільки вже зрозуміло, що ця команда думає, що прийшла всерйоз і надовго. Як мінімум на те, що рейтинг Зеленського хоч і повільно, але знижується, вони мусять на це реагувати, тому що, безумовно, вони добре влаштувалися, і вони думають, вони мріють про наступний термін, де їм знову буде добре, і де вони будуть з різних причин добре, і матеріально, і психологічно, і так далі. І тому не реагувати вони не можуть. І я думаю, що принаймні, навіть якщо порядок, наприклад, нас з Білорусі, то маємо просто величезну ту перевагу, що про такі навіть, скажімо так, не надто численні акції, вона така середня для Києва, все одно про це розкажуть по десятку каналів. І це впливатиме на громадську думку, розумієте? Ну, як мінімум, ніхто не забороняє говорити те, що хоче, що думає. Тому це те, що ми вже вибороли, але раніше. Кожна влада має в собі такий, знаєте, потенціал трошки придушити, прибрехати на свою користь. Ну, ми її цього вже не даємо. Ось ця єдина акція змінить, може, щось трохи. Але позиція народу може змінити. І ми це в Україні знаємо. То був 2004 рік, 2014 рік, коли невеликі якісь дії кожного громадянина змінили країну. Вода камінь точить. Каже про акції протесту часів Зеленського Надія. Як киянка вона приходить на зібрання. Не на всі, лише коли має змогу. На цю акцію під назвою «Державна зрада» вона каже не прийти
не могла. Я не згодна з діями президента, з тим, що він здає інтереси України постійно, протягом вже майже 2 роки вже. І бажаю, щоб його відправили у відставку, у імпічмент. Я шкодую за одне, що сьогодні поряд зі мною не стоять батьки, матері, сестри, тих десантників, воїнів, хто загинув. Але я вірю, що вже невдовзі тут буде набагато більше людей, тут буде вся Україна. І ось тоді у цих хлопців будуть реальні проблеми. Просто повернуть додому в Росію. Слава Україні! З великими обіймами нашого Володі. Батько загиблого рік тому розвідника Ярослава Журавля, за яким після поранення так і не висунулася група евакуації, уже не може чути кричалки «Зелю, геть! Прийшов час діяти», каже чоловік. Моя думка одна. Просто від того, що ми кричимо «Зелю, геть!», нічого не зміниться. Треба міри приймати вже. Просто збиратися, єднатися, добиватися, ставити, я не знаю, які умови. Ну просто щоб ця зрада була покарана. Мовчати неможливо, тому що якщо ми зараз проковтнемо цю історію, то влада подумає, що вже дозволено абсолютно все. Тому в першу чергу це продемонструвати незгоду громадянського суспільства з такою позицією і з тим, що влада підозрюється в державній зраді. Що за цієї влади, яка має сяку таку більшість у парламенті, процедуру імпічменту запустити не вдасться, активісти руху опору капітуляції не сумніваються. Але треба ж щось починати, каже Андрій Левус. Точніше, готувати ґрунт для подальших кроків та дій. І громадських, і юридичних. Ми будемо стежити тепер за ходом розслідування. Більше того, ми самі збираємось подати заяви про скоєння злочину Зеленським та керівництвом Офісу Президента України. Якщо ДБР чи Служба безпеки не зможе чи не захоче відкрити необхідні провадження, ми будемо вимагати відкрити ці провадження через суди, будемо подавати в суд. І будемо, супроводжувати цей процес аж до його певного логічного завершення. Звісно, що ілюзій немає, що це за цієї влади ми встановимо винних і винні понесуть покарання. Але разом з тим злочини треба документувати, тому що набагато простіше потім буде нам після зміни влади це покарати винних. Ми хочемо пояснити, що режим Зеленського за останній час вчинив 2 державні зради. Йдеться не тільки про Вагнергейт і цю ганьбу, яка сталася власне з режимом Путіна, Лукашенка і оце все. А йдеться про те, що цього тижня стало відомо, що Україна продала свою суб'єктність Китайській Народній Республіці. Неподалік основного майданчика, де виступають активісти, учасники громадської спільноти «Український центр вільного Гонконгу» малюють величезний банер, де навпроти уявного слова «держзрада» ставлять знак рівності між Вагнергейтом та повільним, на думку активістів, дрейфом України у бік комуністичного Китаю. Оскільки йдеться про те, що Україна відкликала свій підпис з документу, ініційованого Канадою, Америкою, Японією, Австралією, нашими ключовими союзниками, на захист уйгурського народу, який в ці хвилини потерпає від комуністичного геноциду, так само, як ми, українці, потерпали від Голодомору. І Зеленський відкликав цей підпис і ніяк це не пояснив. Активісти ж такі дії президента пояснюють так. Україна потребує зовнішніх коштів, але йти на умови Міжнародного валютного фонду чи країн-партнерів, які вимагають низку реформ, влада не бажає. Відтак шукає легких грошей у Китаї, як свого часу перед втечею шукав Віктор Янукович і знайшов в Росії, а потім там же і опинився. Тобто ми бачимо спроби, власне, максимально ублажити Китай, який є спонсором Росії, який сьогодні уклав нову угоду про вічний мир і дружбу з Росією, про спільні війська і так далі. І показати, що Україна готова до співпраці з Китаєм як альтернативу МВФ і Заходу. Бо що робить Захід? Захід вимагає, аби Україна виконувала реформи, аби захищалися права людини. А Китай що просить? Він нічого не просить, він просто дає гроші. Якою ціною? Мотор Січі, українських стратегічних підприємств і геополітика. Тому що Китай – це ще одне зло, про яке Україна часто забуває, а воно росте і росте.
Підозру у державній зраді Володимиру Зеленському таки оголосили. Самі активісти, хто прийшов на акцію протесту. А потім навіть підписали. Сотні автографів прикрасили повідомлення розміром у більш ніж 1,5 метри. Чи матиме тема вагнерівців продовження? Хіба з виходом документального фільму від розслідувачів з Bellingcat? На тимчасову слідчу комісію, створену у Верховній Раді України, у громадськості сподівань немає. Вона швидше поховає всі потуги однієї з гілок влади докопатися до правди. І таки знайти крота, який зачаївся за стінами навпроти будинку з химерами.